Дві автівки зіштовхнулись на проспекті Слобожанському у Дніпрі. Там утворився затор. Автотроща сталася напроти торговельного центру. Дорогу не поділили «Форд» та «ВАЗ». Пасажирка останньої автівки дістала травму голови. Причина аварії – невдалий поворот. Водій «ВАЗу» намагався перетнути дві суцільні, коли у нього на великій швидкості влетів «Форд». В результаті зіткнення у позашляховика відірвало праве колесо. На місце прибули і карета швидкої та патрульні. Через ДТП на проспект від нового мосту утворився величезний затор.